25 листопада на Пирятинщині розпочалася благодійна акція «Святий Миколай дітям». Цього року майже 300 дітей із багатодітних, малозабезпечених сімей та сімей-учасників АТО отримали подарунки від Миколая. Дорогі друзі, акція «Святий Миколай дітям» розпочата. Сьогодні ми поїдемо по першому маршруту та подаруємо вам, дітки, свято. Майже місяць волонтери, підприємці, центр допомоги учасникам АТО і всі небайдужі люди збирали кошти, іграшки та канцелярію для дітей Пирятинщини. Їм вдалося придбати подарунки та солодощі на суму 8 тисяч гривень. Протягом 3 днів Святий Миколай розносив подарунки у домівки дітей, які потребують найбільшої уваги. Першим прийшло свято у село Дейманівка, де Миколай завітав до школи. Так що ми вас вітаємо із наступаючими святами, і Святий Миколай хоче вас привітати. Будь ласка. Святий Миколай створив святковий настрій та вручив подарунки дітям з інших сіл Пирятинського району.